Формадол – таблетки від головного болю. Ще раз нагадаємо, що сьогодні о 17-й годині на каналі 2+2 прем'єра документального проєкту «Курсанти. Гостомельський рубіж». У центрі події стрічки «Історія студентського батальйону», які брали участь у обороні річки Ірпінь в районі Гостомеля. І після анонсу, який ви зараз побачите, включення з режисером цього проєкту. Вау. Прем'єра. Рік тому під Гостомелем. Наша задача була не допустити противника. 104 роки тому під Крутами. Було залучено батальйони з вищих військових навчальних закладів. Студенти, які змінили хід історії. Пам'ять, яка залишиться в історії. Ми в тому числі зараз воюємо і за них. Курсанти. Гостомельський рубіж. На 2+2. Отже, в нас на прямому зв'язку автор фільму Тарас Ткаченко, за плечима якого близько 20 фільмів, в тому числі і «Чорний ворон», нині викладає в Інституті кінематографії, тобто Київський університет театру, кіно і телебачення. І ось тепер уже за плечима документальний фільм. Доброго ранку, Тарасе. Доброго ранку. Добро. Звідки ж виникла ідея створення цього фільму і чи важко було переключитися із художнього кіно на документальне? Ну, зараз це відбулося стихійно майже з усіма українськими кінематографістами, я так розумію. Тому ми ж не можемо опинитися осторонь того, що відбувається з нами. Тому я думаю, що ігрове кіно теж на підході, воно зараз теж знімається, в тому числі і на ці теми. Але найперше, що ми можемо зробити, і найперша наша реакція як кіношників – це робити документальні фільми. Тим більше, що історії багато, історії цікаві. І, власне, ця історія, вона не лише про тих курсантів, які стояли в Гостомелі, тому що студентських таких батальйонів чи курсантських батальйонів було організовано багато по всій Україні, і курсанти обороняли і воювали і на Одещині, і на Харківщині. Багато де були саме отакі от курсантські батальйони. І тут сама собою попросилася аналогія з Крутами, тому що наші уявлення про той бій, вони теж такі досить поверхневі, а виявляється, що основу бою під Крутами свого часу теж складали саме курсанти військової школи імені Богдана Хмельницького. От, і вони прийняли бій в основному, вони були основною силою. Так що мені здалося, що це цікаве порівняння, цікава історична аналогія з тим часом. Тим більше, що, як і тоді, багато хто з учасників бою під Крутами, а переважна більшість тих, хто був у бою під Крутами, продовжили воювати. Вони ж не загинули там всі, і загинула дуже мала частина. От, і стали потім елітою армії УНР, так, я сподіваюся, що ці курсанти, які пройшли це бойове загартування, вони стануть зараз такою новою елітою української армії. Тому для мене це була така важлива тема, хотілося про це розказати. От що було найважчим в роботі над документальним кіно, адже це нова історія для режисерів, які звикли знімати художнє кіно? Ну, складно сказати, розумієте, тут все нове, тут все по-новому треба робити, ми тут стихійно це все робимо. Ви ж знаєте, що зараз дуже багато кіношників насправді на війні, і багато хто знімає, багато хто напряму воює. І я думаю, що мій фільм зараз виходить в ефір, а ці фільми, вони на підході, вони ось-ось з'являться. От, але вони дуже відкриті, тому що вони свіжі, вони всі від тих людей, які безпосередньо в цьому всьому беруть участь, і мені здається, в цьому їхня цінність, велика цінність цих фільмів, так що вони не зовнішні, вони не такі, що споглядають, а це фільм від тих людей, яких безпосередньо середине. Це все да, болить, роз'ятрене, і вони не байдужі до теми, про яку вони говорять. Найскладніше лишатися в цьому, зберігати якусь відстороненість до теми, знаєте, мені здається це. Чи виношується, Тарасе, зараз якась тема нового фільму, художнього фільму про війну у вас?
Воно виношується, але ви розумієте, щільність подій така висока і така, скажімо, непередбачувана, що сьогодні планувати якийсь довершений фільм дуже складно. Зараз просто набираєш, воно приходить, і я сподіваюся, що після перемоги нашої ви будете свідками того, що з'явиться дуже багато хороших фільмів, тому що люди, які це все пережили, вони не зможуть брехати. А чесність в кіно – це, мені здається, найголовніша запорука успіху. Зазначимо, Тарасе, що ваш кінохіт «Чорний ворон» 2019 року – це дійсно зразок патріотичного кіно. Війна вже повномасштабна більше року. Як на ваш погляд, чи є певні в кіномистецтві і в художньому, і документалістиці, як жанрах, спекуляція на темі війни? І патріотизм можуть ще бути спекуляції, так. Ну, спекуляції, звичайно, є, але треба ще сказати, що до всього вони є не навмисними, а є стихійними, я б так сказав. Тому що чому стихійними? Як я це аргументую? Розумієте, ми всі пережили цей досвід, він травматичний, він для нас, нам здається дуже важливим, і ми не завжди в змозі з ним впоратися. І ми починаємо дуже впряму про це говорити. І очевидно, що в такому випадку ця пряма реакція, вона не завжди є, скажімо, мистецько осмисленою, вона не завжди є філософсько узагальненою, і вона не є такою, яка виходить на рівень якогось художнього узагальнення. Тому до цього треба бути готовим, звичайно, як і з будь-яким явищем. Коли кіно на щось реагує, з'являються хороші фільми, не дуже хороші фільми. Тому я би попросив глядача зберігати в цьому випадку філософський спокій і розуміти, що режисери такі самі люди. Десь вони роблять вдалу картину, а десь вони мають право зробити невдалу картину. І вони це роблять не з там лихих якихось своїх намірів, а з тим, що з них теж це виходить, з них теж виходить ця реакція, вона стихійна, іноді ви змозі нею керувати, а іноді ні. А спекуляції навмисні поки що не бачив, от на тему цієї війни, поки що не бачив. Очевидно, що є люди, яким цинічно хочеться нажитися на цьому чи зробити. От остання із реакцій, яку я там слідкував у Фейсбуку, коли відбирали дітей на короткометражний фільм про дітей Бучі, потім виявилось, що цей фільм хоче робити московський режисер, який поїхав десь в Нью-Йорк. Ну, то це, ну як це назвати? Це людині треба просто набити морду. У мене другого випадку, другого немає вислову і так далі. Тарасе, дякуємо вам. Дякуємо, бажаємо творчих успіхів, дякуємо за включення і нагадаємо вам, що вже сьогодні на каналі 2+2 о 17-й годині прем'єра документального фільму «Курсанти. Гостомельський рубіж». І саме Тарас Ткаченко є режисером цього фільму. Дякуємо сьогодні прем'єру. Дякуємо, Тарасе. З понеділка по четвер. Країна живе, країна говорить, країна змінюється. Чи справді охоронець – убивця одеського бізнесмена? Не міг цього зробити. Він мав значні борги. Ті докази є недопустимими. Це єдиний свідок. Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням? У вас була небажана вагітність, якої ви позбулися. Дітей у вас взагалі нема. Нема. Шок. Не хочете нічого сказати. Ексклюзив. Що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті? Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути. Нічого ви не вдієте. Все схвачено. На вашого сина полювали. Будь ласка, послухайте мене. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.